Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. У нашій студії вітаємо Володимира Петраковського, колишнього прокурора Київської прокуратури, також Генеральної прокуратури України та експерта групи «Реформа органів правопорядку реанімаційного пакету реформ». Доброго вечора, пане Володимире. І з паном Володимиром ми будемо говорити про новостворений орган, який був створений восени минулого року, який отримав очільника, врешті-решт. Ним став пан Роман Труба. Ми говоримо про Державне бюро розслідувань. Його часто називають таким собі надорганом, тобто суперорганом правоохоронної структури, який би мав на себе перебрати багато функцій. От учора народний депутат України Мустафа Найєм, він заявив, що представників громадськості хочуть усунути від роботи конкурсних комісій з відбору кадрів. Згодом, вже під вечір, у Державному бюро розслідувань заперечили це і пообіцяли, що обиратимуть кадри виключно із громадськістю. Зокрема, у прес-службі Державного бюро розслідувань повідомили: звертаємо увагу на те, що оприлюднений Кабінетом міністрів типовий порядок проведення відкритого конкурсу для призначення на посади у Державному бюро розслідувань має загальний характер, тобто є зразком, за яким директор ДБР розробляє та затверджує власний порядок кадрового відбору на посади у бюро. Що зараз відбувається у ДБР? Було багато шуму, сказали, що Державне бюро розслідувань, очільник і його заступники були поділені між двома політичними силами, багато журналістів про це говорили, Міжнародним фронтом і блоком Петро Порошенком. Що зараз роблять у Державному бюро розслідувань? Ми запрошували пана Романа Трубу до нас в ефірі, я особисто з ним спілкувався. Він сказав, що поки що він зайнятий, звертайтеся до прес-служби. Прес-служби ми телефонували, телефон вимкнений, і от я бачу, що щось коментується. Сторінки поки що ДБР немає, лише у Фейсбуці. Хто хоче, той слідкує. Взагалі, що зараз роблять у Державному бюро розслідувань? Остання інформація – це ту, яку озвучив Мустафа Найєм. Він озвучив її після того, як було оприлюднено порядок конкурсного відбору представників Ради громадського контролю при Державному бюро і, відповідно, положення про порядок конкурсного відбору працівників самого бюро. І чому Мустафа написав такий пост? Оскільки дійсно в положеннях і в порядках закладені норми, які, по суті, усувають громадськість від процесу цивільного контролю державного органу. Про що йдеться? В першу чергу йдеться про те, які критерії висуваються до громадських організацій, що можуть бути представлені у Раді громадського контролю. Тобто там є два критерії, які фактично дуже сильно звужують перелік організацій, які можуть висунути своїх кандидатів. Там висувається вимога, що організації мають як мінімум 2 останні роки здійснювати правозахисну діяльність. І така діяльність має бути відображена в статуті. Про що це йдеться? Йдеться про те, що якщо, наприклад, громадська організація нова, створена вчора, була або позавчора і вже має якесь, наприклад, напрацювання, або це, наприклад, журналісти перегрупувалися, умовно кажучи, в інший якийсь формат, вони не зможуть прийти і подати документи на участь, оскільки вони мали б ще до того ще 2 роки здійснювати якусь правозахисну діяльність, якимось чином це відобразити в статуті. Це перший момент. Другий момент, як саме утворюється сама Рада, тобто затверджується її склад. Якщо ви пам'ятаєте, то були нещодавно обрані і переобрана Рада громадського контролю при НАБУ, і була обрана чи сформована вперше Рада громадського контролю при АРМА, це Агентство розшуку повернення активів, то там все відбувалося через інтернет-голосування. Тобто там є певний механізм, вже розроблений, опрацьований, він надійний, коли здійснюється голосування після двофакторної верифікації. Тобто спочатку вноситься і пошта, потім підтверджується номером телефону, і ще після того, що система фіксує, з якого IP було відповідно проголосовано. Тобто система дозволяє повністю прозоро забезпечити голосування. Однак в положенні, яке затвердив Кабмін для ДБР, то передбачений звичайний порядок, який був до того в центральних органах виконавчої влади. Це значить, що будь-хто, хто подав документи, приходить на засідання установчої ради і шляхом рейтингового голосування збирається пул людей. Тобто будь-хто, хто підпадає під критерії, може податися і прийти і фактично, масою задавити будь-яких інших кандидатів. Давайте подивимося, що собою являє взагалі Державне бюро розслідувань. Ми маємо
ми маємо таку невелику підготовлену інформацію, тобто які функції воно би мало перебирати на себе, так, і яку оперативну розшукову діяльність проводити. Державне бюро розслідувань – правоохоронний орган України, який розслідуватиме кримінальні впровадження, в яких фігурують правоохоронці, судді та найвищі посадовці. ДБР перебере на себе функцію досудового слідства від Генеральної прокуратури. Бюро повинно проводити оперативно-розшукову діяльність, використовувати гласних та негласних працівників, матеріально та морально заохочувати осіб, які надають допомогу. Серед повноважень ДБР – заходи щодо відшкодування завданих державі збитків та забезпечення можливості для конфіскації. Спроби створити в Україні бюро розслідувань робилися з кінця 90-х, але проект закону про Державне бюро розслідувань України з'явився у парламенті 1 серпня 2013 року, а набрав чинності тільки у березні 2016-го. Отже, от таким має бути Державне бюро розслідувань. Давайте про громадськість, так? Яка функцію мала би відігравати громадськість і наскільки це є важливим? Ну, це дуже важливо. По-перше, тут треба наголосити, що участь громадськості прямо передбачена в законі про ДБР. Це зараз, відповідно, все нове законодавство, тобто закон про НАБУ, про ДБР, про Агентство з розшуку і повернення активів. Воно передбачає такий механізм цивільного контролю, як Рада громадського контролю при відповідному органі. Громадськість залежить від органу, виконує кілька функцій, десь повноваження ширші, десь вужчі. Однак найголовніше – це контрольні які механізми. Це участь у дисциплінарній комісії і, якщо ми говоримо про НАБУ, це участь у конкурсній комісії. Для ДБР це вкрай важливо бути громадськості саме в конкурсній комісії, оскільки ми розуміємо, що ДБР – це орган слідства і, відповідно, орган, який здійснює оперативну розшукову діяльність, і туди повинні потрапити люди, які мають, відповідно, незаплямоване ім'я, тобто це будуть однозначно колишні правоохоронці, їх в законі передбачена квота, тобто там 50% їх має бути, не більше. І, відповідно, аби забезпечити механізм відсіювання саме недоброчесних кандидатів, то громадськість має бути таким собі watchdogом, тобто слідкувати за цим відбором. Однак в законі про ДБР немає обов'язкової вимоги про участь громадськості у конкурсній комісії, однак таке положення могло б бути передбачене у порядку конкурсному. Однак Кабмін так само знівелював цю ідею, тобто вони не підтримали. Вони написали просто, якщо директор захоче, він когось включає, не захоче, він не включає. До речі, Мустафа Найєм подав законопроєкт, і відповідно до якого, то от саме в законі про ДБР має включитися норма, якщо законопроект буде проголосований, де передбачено, що конкурсні комісії, які будуть відбирати кадри для бюро, вони будуть формуватися на третину, не менше, ніж на третину, з представників Ради громадського контролю. Однак, тут ми повертаємося до того, що, як говорив раніше, тобто нам спочатку треба адекватно сформувати Раду громадського контролю. Не так, як по-старому, а як зараз, відповідно до кращих практик, тобто через онлайн-голосування. Так кому вірите, так? Мустафі Наєму чи все-таки про службі Державного бюро розслідувань? Ні, Мустафа зовсім, на мій погляд, все чітко, коректно написав, а от саме прес-служба Державного бюро трошки зманіпулювала. Зокрема, вони написали, що вони відмовилися від процедури онлайн-голосування, інтернет-голосування, оскільки є ризик там втручання якогось. Який ризик, чим це підтверджується? А от голосуватися би мало за працівників, так, майбутніх працівників Державного бюро розслідувань чи про громадськість? Про громадськість, про відбір громадських. Ви маєте на увазі от ідентичні громадські ради, які там існують, наприклад, при НАЗК, як голосувалося, здається, при НАБУ чи при інших органах, так? А наскільки важливою є роль цих громадських рад? В законі про ДБР написано, що представники Ради громадського контролю беруть участь у дисциплінарній комісії при ДБР. Тобто, якщо працівники ДБР вчиняють якесь правопорушення, не обов'язково кримінальне, це може бути дисциплінарне, а може бути і вчиняють і кримінальне правопорушення, однак це ж слідство має бути проведено. Однак є такий механізм, як дисциплінарна комісія, тобто вона розглядає скарги на дії працівників. Зараз дисциплінарними органами, по суті, у всіх старих органах є керівники цих органів, які фактично футболять усі заяви, якщо люди скаржаться, так,
точніше переписують чи дають їх розглядати тим працівникам, на яких скаржаться. Однак, якщо ми говоримо про новостворені органи, тобто там утворюються комісії, і до комісії входить громадськість. Тобто громадськість сама може впливати на процес розгляду дисциплінарних скарг. Тобто в чому проблема старих органів? Немає механізму негативного відбору. Тобто, якщо працівник щось там зробив, його перевели на іншу посаду, десь там заховали, він трошки там відсидівся і пішов собі далі рухатись по кар'єрних сходинках. І тому органи з року в рік таким чином деформуються, тобто, оскільки немає механізму негативного відбору. От саме дисциплінарні комісії, вони якраз і мають забезпечити. І от в законі про ДБР це перша дисциплінарна комісія, де передбачено, що громадськість має абсолютну більшість у цій комісії, тобто в дисциплінарній. А от наскільки дієвим буде механізм контролю громадськості? Ми маємо, наприклад, ситуацію з конкурсом на суддів Верховного суду. Так? І от громадська рада вона була незадоволена, хоча вона там давала свої негативні висновки. Так, негативні висновки, там близько 30% судей з негативними висновками так, ввійшли до Верховного суду. Ну, так сталося. Так? Хоча президент України Петро Порошенко він заявляв, що це один з найпрозоріших і найчесніших суддів в історії України. Так? Кандидатів, які претендували на посаду суддів довічні. Так? Угу. Це були кандидати. От у цьому випадку чи не буде якоїсь маніпуляції? Дивіться, ну тут важко сказати. Ми маємо як позитивні приклади, так і негативні. А от позитивні які, наприклад, можете назвати? В НАБУ позитивний приклад, в Агентство з розшуку і повернення активів, ну там ситуація двояка. Наприклад, в НАЗК там теж ситуація неоднозначна. Ніби представники громадськості туди відомі і, в принципі, з репутацією зайшли туди, однак вони не дуже працюють. В НАБУ позитивний. Стосовно прикладу судової влади, так ви сказали, теж була сформована дійсно гарний склад ради. Вони працювали, дуже багато чого знайшли. Да, до певних висновків є претензії, десь обґрунтовані, десь ні. Однак вони відпрацювали. Інша справа, наскільки є цей механізм, скажімо так, чи існує механізм нівелювання оцих висновків, які дають ці органи контролю, відповідно, громадського. Якщо ми говоримо про ту ж дисциплінарну комісію про ДБР чи про дисциплінарну комісію при НАБУ, в яку так само входять працівники, то ситуація яка? Вони дають висновок, але цей висновок так само має бути затверджений керівником. Тобто, ви пам'ятаєте, можливо, конфлікт був детектива з адвокатом. Дисциплінарна комісія НАБУ зробила свій висновок, що дійсно є дисциплінарне порушення, і там висновок, наскільки я знаю, він був на розгляді і затверджувався. Тобто органи реагують. Звичайно, це нові інститути, яких раніше не було. Десь керівництво не хоче ділитися цією так само дисциплінарною владою, чи там владою призначати своїх працівників, чи відбирати. Однак однозначно цей механізм має існувати, і його потрібно постійно, скажімо так, підтримувати, і максимально давати їм можливість працювати. Скільки працівників потрібно набрати в Державне бюро розслідувань? Зараз законом передбачено, що загальний склад бюро становить 1500 людей. Тобто це з усіма працівниками, яких тільки можна найняти, з водіями, з прибиральницями і так далі, по всій Україні. А поки що вакансії не оголошені, так? Не оголошені, оскільки там нещодавно тільки був опублікований порядок конкурсного відбору, це перше. А по-друге, там ж відбирає людей дві комісії. Це внутрішня, відповідно, це порядок, який був затверджений. І є ще зовнішня комісія, яка обирала самого директора і його заступників. Вона має ще сформувати повний склад, точніше повний корпус підрозділів внутрішнього контролю Державного бюро, обрати всіх керівників підрозділів центрального апарату і керівників територіальних підрозділів. Тобто 7 територіальних підрозділів буде по Україні, це зовнішня комісія. Це в яку ходять народні депутати, народний депутат відомий Дейдей, потім Паламарчук, Бухарєв, член комісії, який не має юридичної освіти. А ці всі народні депутати також будуть входити, так? Це вони є, так. Наталія Севастьянова, перша заступниця міністра юстиції.
Тобто комісія, від цієї комісії, до речі, дуже багато залежить саме кадрових питань. Однак той законопроект, який я згадував, що Мустафа Найєм подав, він передбачає, що ця комісія усувається від подальших призначень. Тобто вони до їхньої компетенції має бути входити лише призначення директора і його заступників. А решта питань це ті комісії, які сформує директор бюро, ну і бажано за участі громадськості. От минулого року, так, восени, чуть не зі скандалом призначили очільника Державного бюро розслідувань, тому що там претендувала інша людина, так, пан Горощенков, який нібито за чутками мав очолити Державне бюро розслідувань, однак Ганна Соломатіна вийшла з заявою, сказала, що НАЗК контролюється з адміністрації президента, дуже багато було, цілий тиждень про це говорилося, потім 2-3 тижні, коли Ганна Соломатіна приходила на засідання комітетів до Верховної Ради, говорилося також в цей час про Державне бюро розслідувань, однак все притихло. Що зараз робить Державне бюро розслідувань і взагалі пан Роман Труба? Так, вже пройшло 2 місяці від посади, скоро буде, як він був призначений. Тут перше треба сказати, що дійсно не безпідставно говорилося, що пан Горощенков претендує на посаду керівника ДБР, бо дійсно президент дуже хотів його бачити і всіма силами тягнув його на цю посаду. Однак, з огляду на те, що в нього не було вирішального голосу в комісії, відповідно, там вони знайшли оце компромісне рішення Роман Труба. І ще цікавий факт, що Роман Труба взагалі ж не приймав участь в конкурсі на директора Державного бюро. Він на заступників претендував. Він претендував лише на посаду заступника, і то останній момент він вирішив, що він теж хоче прийняти участь, взяти участь в боротьбі за перше крісло, і таким чином його призначили. Наразі що робиться? В кінці року, 20 саме грудня, Роман Труба презентував стратегію на 5 років. Ну, вона досить така, знаєте, простенька, можна так сказати. Очільник на 5 років призначається, так? Він призначається на 5 років, так, і він після чи в межах 30 днів після призначення він мав презентувати цю стратегію. Ну, це насправді в Україні досвіду підготовки таких стратегій ще не було, тому вона вийшла, я ж кажу, такою собі простенькою досить, тобто там особливої конкретики не знайти. Однак головні ті питання, ті виклики, які стоять перед ними, це вони там прописані. Ну, найперше питання, яке стоїть перед ними, і наскільки я знаю, і від ДБР, від керівників, і від інших джерел, то є дуже серйозна проблема з приміщенням. Тобто ніхто не допомагає бюро знайти приміщення. Ну, наприклад, Роман Труба сказав, що йому потрібно приміщення на 10 тисяч квадратних метрів, а йому пропонують в кращому випадку 3 тисячі. Тобто і пропонують або, типу, може взяти не одне, а кілька приміщень, наприклад. Однак, ну, я підтримую його в позиції, що бюро має мати свій окремий комплекс, тобто не бути розподілений в кількох місцях, оскільки це, ну, впливає на організацію роботи, тим більше на запуск первинний, ну, новоствореного органу. Які середні зарплати мають бути працівників, так, Державного бюро розслідувань? Ну, там зарплати основного корпусу передбачені в самому закону, тобто мінімальна зарплата слідчого буде в районі 22 мінімальних заробітних плат. Це скільки? Чи мінімальних прожиткових мінімумів, це більше 30 тисяч. Тобто слідчого, так? Просто так. мається на увазі. Слідчого або оперативника. Коли би мав настати початок обрання оцієї громадської ради, так, при Державному бюро розслідувань? Ну, Кабмін затвердив типове положення і, відповідно, щодо Ради громадського контролю. Ні, точніше, вибачте, він затвердив типове положення щодо відбору, а щодо Ради громадського контролю це затверджене положення, і, відповідно, там покладається на оголошення конкурсу, відповідно, і формування, і затвердження персонального складу повністю на директора. Тобто, як директор вирішить це питання, якщо він все ж таки не дослухається до громадськості і не попросить Кабінет міністрів переглянути це рішення, він може, хоч там, умовно кажучи, за кілька днів там, чи тижнів сформувати раду собі і далі рухатися якимось. А от на початку нашої розмови ви зазначили, що от дуже проти про інтернет-голосування, так? Яке би мало бути відкритим. А як пропонується натомість провести рейтингове голосування? Тобто а як воно має відбутися? Всі, хто прийшов на засідання в встановленому місці, в встановлений час, будуть голосувати самі за себе або за інших. А всі, хто прийшов, це хто?
От, наприклад, так, коли ми голосуємо через інтернет, будь-хто може голосувати. Будь-хто. Так. Люди бачать кандидатів, Так. наприклад, одним кліком, це все фіксує система, дивиться, так. щоб не було кілька разів голосувань, і за це і за кандидата голосується. Так, я у свій час також там за певних кандидатів голосував до громадської ради. А як це має виглядати? Всі прийдуть в одне місце і будуть голосувати, як підняттям руки? Ну, типу так. А де ті люди мають зібратися? От, наприклад, хоче там Ну, проголосувати, наприклад, 2000. Дивіться, я так розумію, що будуть голосувати тільки ті люди, яких висунули громадські організації, які відповідають критеріям. Ну, це зрозуміло. Я не думаю, що це буде там дуже багато але людей. навіть до громадських рад, наприклад, чи ті громадські ради, там громадська рада доброчесності, за цих людей голосували, їх висували якісь певні громадські організації. Та сама ситуація була, наприклад, з кандидатами до громадських рад, наприклад, Національного антикорупційного бюро. Так, там є певний період часу, коли їх треба поновити. Там що 2 роки їхні складаються повноваження і так далі. Всі в інтернеті бачили і голосували. Ну це ж типовий процес, коли був при інших. Чому так противляться голосуванню тоді через інтернет? Свої хочуть поставити? Так, я думаю, що тут розрахунок дуже простий, аби сформувати зручну раду громадського контролю і все. І тут цікаво, я кажу, що в типовому порядку відбору працівників передбачено, що директор може включити в склад конкурсної комісії представників будь-яких громадських організацій. Тобто навіть якщо вони сформують Раду громадського контролю при Державному бюро, в яку війдуть дійсно активні і незалежні громадські активісти, тобто це мають бути так звані установчі збори, я правильно зрозумів? Це розмите таке поняття, так? То директор може навіть потім сказати, ну окей, ви сформували свою раду, займайтеся чимось там. А в конкурсну комісію він включить зовсім інших людей. Ви сказали, що має бути у Державне бюро розслідувань має бути набрано близько 1500 працівників. Так, де брати цих людей? От часом буває, що це вічна проблема, і така дуже актуальна в Україні. Ну там встановлені квоти, тобто встановлені для слідчих підрозділів квоти, для оперативних підрозділів. Ну тобто, що в першому, що в другому випадку кількість правоохоронців має бути менша, ніж людей, які не мали відповідного досвіду. І як показує досвід НАБУ, людей, які хочуть працювати в новостворених слідчих органів, чимало насправді є. Тобто конкурси, я думаю, будуть реально там змагальні і чимало буде людей на одне місце. Це люди, які теоретично будуть переходити з інших правоохоронних відомств? З інших правоохоронних відомств, з інших державних органів, наприклад, там з міністерств, відомств, якісь дотичні до кримінальної сфери, або взагалі люди там змінюють профіль, наприклад, працівники фіскальної служби. Вони фахові, в переважній більшості, кваліфіковані, однак отримують набагато меншу заробітну плату, ніж би вони отримували там. А в принципі специфіка роботи, звичайно, доведеться чомусь навчитися, десь щось підтягнутися. Однак, якщо вони дійсно фахові люди, то їм перенавчитися це рік-півтора. Отак, по-простому, якщо говорити, Державне бюро розслідування, воно буде крутішим від Національного антикорупційного бюро, так, в лапках, я буду вживати слово «крутіше». В принципі, це залежить від того, наскільки якісно... За повноваженнями, так, щоб люди розуміли? За повноваженнями ні. Повноваження у них не буде більше, ніж у працівників Національного антикорупційного бюро. І всі їхні, скажімо так, обмеження так само будуть так само будуть йти, умовно кажучи, через прокурора. Тобто, якщо прокуратура не буде їх обмежувати, так як подекуди САП обмежує НАБУ, то в цьому сенсі так, ДБР буде потужніше працювати, швидше, агресивніше, скажімо так, ніж НАБУ. Якщо прокурори так само будуть їх пригальмовувати, то відповідно і ефективність їхня то буде значно меншою, однозначно. От чи можна буде вважати, що Державне бюро розслідування, так, от журналісти писали, що там і пан Роман Труба, і заступники, один заступник і одна заступниця, так, які призначені є, що це буде незалежний орган, так, повністю, якщо посади там розподілені між двома політичними силами, і наскільки можна буде довіряти ще не проведеним розслідуванням, так? Чи не буде це такий собі орган, який буде виконувати функцію там політичної розправи проти когось, так? Або там угодні, неугодні, так? Так як зараз заявляла пані Ганна Соломатіна, у НАЗК кого хочемо перевіряємо, на кого хочемо закриваємо очі. Тобто ми говоримо про позитивний кейс, а тут
поки що кейс не зрозумілий, так? Незрозумілий кейс, і тут проблема в тому, що вже є негативні сигнали стосовно того, які люди намагаються вже впливати на голову ДБР. Так? Тобто є інформація надходить, що одна із політичних сил, яка в принципі от якраз мала половину, але це не президентська, а інший фронт. Народний. Ну так. То вони вже активно намагаються впливати на голову ДБР. Не знаю, наскільки успішно, бо бюро ще ж не сформовано, ніяких немає, я ж кажу, навіть не приміщення, А нічого. от коли ви говорите впливати, так? Бюро ще не сформоване. Як зараз можна впливати на пана Романа Трубу? Люди спілкуються. Тобто активно підходять, так? Так. Ну там є депутати, так, які були в комісії, його вибирали. Зокрема. Той самий Євген Дейдей, так? Це народний депутат України від фракції Народний фронт. Так. Або через якихось своїх помічників, знайомих, друзів. То чутки доходять, що хочуть, так, на даному етапі в ще не сформованому бюро? Тут головне питання стоїть саме, як буде формуватися кадровий підрозділ, кадровий склад. Тобто люди хочуть мати своїх. От ми маємо так, щоб наші телеглядачі розуміли, є на даному етапі голова і є заступник і заступниця, так? Двоє. Які ще кадри є настільки цінними, так, скоріш на все, не слідчі якісь, так, для політичної сили є цікаві? Дивіться, тут така справа, що от якщо ми говоримо про НАБУ, у них центральний апарат, а їхні всі територіальні управління, вони не є класичними там слідчими там чи підрозділами, бо вони просто якби представлення бюро, так? Там сидять кілька людей, і вони здебільшого там просто приймають інформацію. Якщо ми говоримо за ДБР, то буде 7 повноцінних територіальних підрозділів, які будуть здійснювати і виконувати слідчу роботу, і оперативно розшукову. Тобто фактично можна, впливаючи на кадровий процес, сформувати не Державне бюро розслідувань чи не систему Державного бюро розслідувань, а там 8 державних бюро розслідувань. Тобто центральний апарат і 7 територіальних підрозділів. І відповідно, якщо політична сила буде то вона, наприклад, бере під контроль, тобто територіальний підрозділ. Де є голова, так? Де є голова, тобто вона впливає на процес вибору свого голову там, чи і людини. Там в тій місцевості, так, вся Україна буде... Там, наприклад, кілька областей на компетенції, на які поширюється територіального підрозділу, відповідно, це от є маленьке бюро розслідувань з повним циклом прийняття рішень і реалізації повноважень, і от на цій місцевості. Ми сказали на початку нашої розмови про те, що громадськість пробують усунути теоретично від відбору, так? Наприклад, майбутніх кадрів Державного бюро розслідувань. Але голова територіального підрозділу, він хіба не буде обиратися на конкурсі? Він буде наразі, відповідно до чинних правил, він обирається тією конкурсною комісією, яка обирала голову ДБР і його заступників. Тобто там, де Дейдей, Севастьянова і інші народні депутати. А якщо це робить комісія, то для чого впливати на Романа Трубу, якщо вони і так між собою там можуть вирішити? Відповідно, він все одно призначає і контролює роботу. Тобто він погоджує певні рішення з керівником територіального підрозділу, і відповідно там делегує йому ресурси, наприклад. Так? Це може бути і питання ж приміщення, і технічні ресурси, і бюджетування йде через голову. Тобто все одно без голови, мовно кажучи, без контактів з головою, все ж таки територіальний підрозділ окремо існувати все ж таки не може. Однак, якщо голова буде лояльний, буде закривати очі на певні речі, то відповідно територіальний підрозділ буде абсолютно автономним. Теоретично, так? Голова має підписати, погодити посаду, так? Наприклад, конкурсна комісія, в яку входять народні депутати, там ще інші люди, вона обирає там на голову територіальної комісії, з кандидатурою якого не погоджується Роман Труба. Так? Що тоді? Ні, він не може не погодитися. Він просто, це так, як так? Так, він підписує, однак, я ж кажу, бюджетування йде, відбір працівників уже ті, які будуть працювати безпосередньо в самому територіальному органі, це все ж таки, ці питання він безпосередньо вже буде контролювати. Коли можна очікувати, що принаймні якась така хоч аморфна структура, так, Державне бюро розслідувань буде вже створена, так, і зможе запрацювати, так, в живому вигляді? Якщо, мені здається, якщо це буде добре і усунути цю зовнішню комісію від подальших рішень, дозволити директору самому запустити конкурсні комісії там, з громадськістю або без, як він там вирішить, то
7-8 місяців можна, в принципі, вже десь починати роботу. Дякуємо Володимиру Петраковському, експерту групи реформи органів правопорядку реанімаційного пакету реформ та колишньому прокурору. Мене звати Любомир Ференц, і ми повернемося у цю студію вже після випуску новин.